праці інкогніта досліджує сакральні місця Львова. Валерій Бебек впевнений, що йому вдалося на землях галичан знайти піраміду та давню астрономічну обсерваторію. Подорож невідомими стежками історії міста Лева. Далі у нашій програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Що ми знаємо про Львів? Перший скаже – культурна столиця України. Другий – доповник – це кавова столиця України. Третій згадає про демократичні традиції і патріотизм галичан. А ми вам покажемо тисячолітню львівську піраміду і геть зламаємо всі стереотипи. Галицький король Данило Романович у 1250 році наказав збудувати місто, яке мусило забезпечувати оборону галицьких володінь від татарських набігів, а також сприяти торговельним зв'язкам. В різні часи тут були українські, литовські, угорські, польські, австрійські та радянські керманичі. Проте археологи свідчать, що люди заселяли ці землі ще десятки тисяч років тому. І Ратич, і Багрій, і Микола, і пан Певищишин – це археологи, які проводили на цій території археологічні дослідження, і вони датувалися, і пам'ятки, і третім, і четвертим, і п'ятим тисячоліттям. Це означає, що ця територія сакральна Львова, Львова була заселена систематично на протязі багатьох тисяч років. Приголомшлива знахідка на Львівщині датується декількома тисячами років до нашої ери і, можливо, вказує на зародження релігійних вірувань. Цей уламок рогу північного оленя було знайдено під скелою скелелазів на східній околиці Львова у 1993 році. Він зовсім невеличкий, його розмір 6 сантиметрів, і, як ми бачимо, на ньому видріпано символ Христа. Коли археологи податували, то з'ясувалося, що вік цієї знахідки 12 тисяч років. Професор Бебек вирушив на пошуки сакральних місць Львова. Він натрапив на територію під назвою Знесіння. Саме тут колись розташовувалось світовидове поле, місце поклоніння язичників. На Замковій горі височила резиденція Данила Галицького. Донині тут збереглися залишки замку польського короля Казимира. Знесіння, на якому знаходиться цікаві речі, сакральні об'єкти дохристиянського періоду часу. Це, скажімо, світовидове поле, гора Рода з капищем із оборонними системами, фрагменти перунового капища. І саме найцікавіше такий об'єкт – це гора Лева. 1851 року у Львові готувалися до приїзду австрійського імператора Франца Йосифа. В процесі масштабної підготовки до візиту було закладено парк «Високий замок». Чудовий оглядовий майданчик давав можливість присутнім насолоджуватися фантастичним феєрверком. Під час відпочинку на курорті Францу Йосифу призначили прогулянкову терапію. Паркова стежка протяжністю в 3 тисячі метрів стала імператорові стежиною здоров'я. Після візиту цісаря ця місцевість отримала назву Кайзервальд – Королівський ліс. Було б дуже добре такі місця оберігати, приводити багато цікавих людей, науковців, фахівців, істориків, археологів і так далі, культурознавців, які би підняли цю місцину до рівня світової слави, тому що ми маємо чим гордитися, і це потрібно робити. Місцеві мешканці кажуть, свого часу саме Франц Йосиф наказав не забудовувати паркову територію. Львів'яни сподіваються, що це благословенне місце буде збережено і для наступних поколінь. З настанням весняного сонцестояння промені сонця потрапляли між двох гір, і жерці дізнавалися про початок нового календарного року. Пізніше ці скелі отримали назву Чортових або Чатових. В київський період часу Київської держави там була збудована охоронна зона Чати. Варта. Вартували, оберігалися від ворога. Але використали виходи скельного масиву. Щоб побачити своєрідну обсерваторію, що датується третім тисячоліттям до нашої ери і знаходиться на околиці Львова, у містечку Винники, нам довелося довго підніматися вглиб лісу. Але те, що ми побачили, варте цих зусиль.
Ось такий вигляд має герб Львівської області – лев, який спирається на скелю. А на території самого Львова стоїть гора, яку називають «Горою Лева». Леонід Мацькілий проводив археологічні дослідження, розкопав печеру в горі, так? І там був знайдений зуб печерного лева. І грот отримав назву «Грот Лева». І звідси частково і пішла назва, підтвердження назви гори Лева. Відвідавши сакральну гору Львова, Валерій Бебик готовий озвучити сенсаційне відкриття. Виявляється, сотні років львів'яни дивилися на цю гору, ходили по ній, відчували її потужну енергетику і не помічали очевидного. Ми знаходимося на горі Лева, яка дуже схожа на піраміду. Вона має сакральну ауру і ознаки штучного творіння людей, а може й самого Бога. Отже, піраміди на території України, чи можливо таке? Чи то через незвичну форму, а може через ореол легенд, місцеві жителі наділяють гору Лева магічними властивостями. Кажуть, уся ця місцевість знесіння містить в собі особливу енергетику. Наш високий замок дуже гарно вивчав Петро Феодосійович Янковий. Він працював у відділі КГБ у галузі радіестезії, тобто та сила випромінювання землі, та сила випромінювання землі акумулювалася у певній ділянці. Приходячи туди, відчувається дійсно, як земля до тебе промовляє. Тобто енергетичні місця, вихід якихось, значить, живих порід, які тисячами років там формувалися, звичайно, воно впливає на свідомість, на відчуття. Наша знімальна група піднялася на цю гору і намагалася встановити зв'язок з цією незбагненною силою. Кажуть, якщо загадати бажання, стоячи на Левовій горі, воно обов'язково здійсниться. Тож маємо шанс перевірити. Ми увібрали в себе сакральну ауру львівської піраміди, яка набагато старша за єгипетські аналоги. В Радянському Союзі на цій горі було заборонено проводити археологічні дослідження, і печера Лева була засипана. Можливо, тому що вона приховує таємниці тисячолітньої української цивілізації? З вами був Валерій Бебик. Побачимося на Тонісі.